Купальному сезону бути. Одеська військова адміністрація оприлюднила умови для відкриття пляжів. Довгоочікувані заяви чула наша Ольга Дунська. Маємо з нею зв'язок. Олю, скільки місць для купання планують зробити та хто стежитиме за безпекою все-таки на пляжах? Вітаю, Ларисо. По-перше, варто зазначити, що відкриють пляжі лише в самій Одесі. Решта регіону лишається закритими. Пояснили це таким чином, що лише в Одесі є можливість зробити відпочинок безпечним завдяки тому, що в Одесі є пірси та хвилолами. Власне, купатися можна буде лише з пляжу Ланжерон до 16-ї станції Фонтану. Втім, у тому разі, якщо міська влада зробить там, виконає там певні умови. Зокрема, необхідно буде натягнути такі спеціальні сітки, які будуть у разі необхідності зупиняти міни. Також варто, щоб там були буйки, які буде видно за 50 метрів. Купатися можна буде лише в денний час, це або з 7-ї, або з 8-ї ранку та до 20-ї. Також на пляжах чергуватимуть рятувальники, їм видадуть спеціальні біноклі, щоб вони могли стежити за обстановкою, та якщо у разі раптом побачить у воді міну, то таким чином негайно сповістити громадян, та щоб ті покинули зону купання. Прошу послухати. Це стосується виключно міста Одеси. На ділянці від пляжу Ланжерон до 16-ї станції Великого Фонтана. Тобто це виключно ця ділянка, там, де в нас є волнорези, і там, де не проведені певні заходи військовими підрозділами. Це сітка, яка повинна бути натягнута в районі пірсів, якщо такові є. Якщо ні, то просто на закінченні траверсів, де вона повинна бути вище поверхні води на 30 сантиметрів, не менше, ніж на 30 сантиметрів, і підводна частина цієї сітки повинна бути не менше 2 метрів. Варто зазначити також, що власне військова адміністрація поклала зобов'язання контролювати на цих пляжах саме мерію. Однак у нас в Одесі є частина муніципальних пляжів, а частина знаходиться в оренді. Втім, мерія сама має пояснити це орендаторам, які необхідно зробити заходи безпеки, та вже контролюватиме їх. Що стосується інших пляжів в місті, які не відповідають вимогам, які не мають пірсів та пляжів в регіоні, вони будуть зачинені. Втім, фізично поставити туди всюду охорону, очепити повністю все стрічками цього року ані у військової адміністрації, ані у місцевої влади немає. Тож таким чином там залишать лише таблички з попередженнями. А ось власне вже відповідальність за раптом щось станеться буде покладено безпосередньо на саму людину. Втім, у військовій адміністрації зазначили, що наказ щодо заборони перебування на таких пляжах ніхто не відміняв і не виключають того, що поліція може там проводити рейди. Прошу послухати. Неможливо сьогодні поставити поліцейського на кожному пляжі або військового для того, щоб він наглядав за тим, хто пройде до пляжу, а хто не пройде. Людина, яка пересувається і виходить на пірси, на траверси або в море, вона порушує відповідні обмеження. І відповідно, ті наслідки, які можуть бути внаслідок такого порушення, людина бере на себе. Тобто ми сьогодні розраховуємо на відповідальність громадян. Перші пляжі мерія має підготувати до 5 червня та показати їх Одеській військовій адміністрації. Також протягом всього сезону на таких пляжах та, власне, у самій воді мають працювати водолази і регулярно перевіряти морське дно. Адже в нас, наприклад, збивають дрони та ворожі ракети доволі часто саме над морем. Студія. Олю, дякую. Спасибі тобі за інформацію. Оля Дунська про підготовку до пляжного сезону в Одесі. На цьому новини в цій годині вичерпано. Інформаційний марафон далі. Жу.
Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Люби, зачекались тебе на городі. Та щось спина болить. Май з живокостом і будеш як молодий мені допомагати. Май з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Живокост милає, живокост милає. Живокост повертає рух. Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів. Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль. Холодне повітря – біль. Солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалуд Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалуд Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалуд Сенситив – надійний захист від болю. Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого. Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на п'ятому каналі. Ви підписані на наш YouTube, ви поставили лайк, ви можете писати коментарі, співпрацювати з нами. Для нас це дуже важливо. В цій годині, в цій частині інформаційного марафону ми вирішили поговорити про вчорашню сенсаційну подію. Я без перебільшення це кажу. Перехід на новий юліанський календар. Але перш ніж я підключу наступного спікера, я хочу звернути вашу увагу. Зараз завершується робота у